i Святого Духа. Uroczystości, ważliwe nie tylko dla parafii Świętego Jana Pawła, ale i dla całego Lwowa i naszego rejonu. Zgadujemy o moment, kiedy Jan Paweł rozpoczynał swoje służenia i tymi słowami. Wytkryte dwery dla Chrysta. Nie bijcie się. Zresztą dziękujemy, że oczoluje nasze zgromadzenia. Otec episkop Edward Kawa, jaki będzie продовжувати tę misję Громадства Вишнівського, jaki oświadczył 70 roku temu ten dzwon, jaki teraz przybył do naszej parafii. Za was, za waszą parafię, żeby wy, tak jak zostali ten chram materialny, czy tej centrum Jana Pawła tu w naszych oczach, żeby tak samo wzrostały duchowo, żeby was było bardzo, żeby wy były taką parafią, jak ja kazał na oświadczenia. Ми тут останньо освячували хрест, який був поставлений над храмом, щоб ви були парафія з харизмою Івана Павла II. Тому і хочу сьогодні особливо з посередництвом про це для вас з Бога просити. Вернеться моє ім'я. Тим-то народ мій знає моє ім'я. Ще привощу, зношу чеб я навзаєм милощі. Усілуйче заховач єдność духа дінки в інжі. Симон Іонин, чи ти любиш мене більше, ніж вони? Той відповідає йому, так, Господи, ти знаєш, що люблю тебе, каже йому, паси ягнята мої. Перше питання. Петре, чи ти любиш мене? Це питання поставив Бог святому Йоанну Павлу II 16 жовтня 1978 року, коли його вибрали на папу римського. Власне тоді, коли він під натхненням Святого Духа в покорі приймає цей вибір, Бог дуже конкретно поставив йому питання. Каролю, чи ти любиш мене? Чи ти є готовий сьогодні так любити мене, щоб помирати за мої ягнята? Для нас це є особливе, тому що пам'ятаємо цей вечір. Мені тоді було тільки півроку, я його не пам'ятаю, але багато раз переглядав ці записи, які є архівними записами, цього вечора, коли він вперше вийшов після вибору на цей балкон, на пошту Святого Петра, і ці перші слова були для цілого світу просто таким порушенням. Тому що світ і ціла церква зрозуміла, що прийшов час великих змін. І особливо для нас, для цих країн, які були в цей час під тим великим ярмом комунізму, чи Радянського Союзу, ми тут конкретно, чи Польща, чи ціла Європа Східня. Для нас цей вибір був знаком Божим, що ми маємо Мойсея, який виведе нас з цього ярма, яке так довго пригнічувало церкву, і цю церкву, яка так багато і сильно страждала. Щоб, зустрічаючися з вірними під час апостольських подорожей,
Він наближав сучасному світові Христа. Тебе просимо. Господи, дай нам згоду.